12-річна українка на протезах бігтиме марафон у США заради мрії важкопораненого бійця. Яна Степаненко, яка у 2022 році втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську, готується до участі у бостонському марафоні. Мета забігу – збір грошей на спортивний протез для захисника, який втратив кінцівку на війні. Я тренуюся 4 рази на тиждень, тобто 2 рази я тренуюся в Мадброкін і 2 рази на тиждень ще тренуюся у пробіг-клуб. Ось. Ну, мої тренування, вони йдуть годину. Ну, тобто спочатку я проходжу на тренування, ми там робимо якусь розминочку, ну і потім весь цей час ми бігаємо. Підтримує та готує до поїздки в Америку тренерка Анастасія Матвійок. Розповідає, Яна планує подолати дистанцію в 1 кілометр, а за можливості спробує і більше. Я їй кажу, що Яна, пробіжи стільки, скільки ти пробіжиш. Стаєш, біжиш, стає тяжко йдеш, дуже тяжко сходиш. Ми не хочемо, щоб вона зненавиділа той біг, ми хочемо, щоб вона його полюбила і своїм прикладом показала, що біг – це кльово і що кожен може бігти. Збирає гроші Яна для військовослужбовця Олександра Рясного, який торік втратив ногу, воюючи на запорізькому напрямку. Захисник боронить Україну від початку російської агресії. Був в АТО, потім в ООС, далі повномасштабна війна проти агресора. Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. Це не зрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально, я думаю, що подальшому і побіжу. Юна українка прагне нагадати світові, війна в країні триває. А ще дівчинка хоче показати людям, які постраждали від війни, що не варто опускати руки. Потрібно не боятися рухатись вперед та реалізовувати найзаповітніші мрії.